що буде, якщо в стальну стружку попаде стружка від дюраль. Якщо в стальну стружку, отаку от попаде стружка від дюралі, нічого не буде, тому що вона піде на переплавку і дюраль відсіється від стружки дуже спокійно, тому що температура плавлення дюралі набагато нижча, ніж температура плавлення сталі. Тому якщо в стальну стружку попадає там дюраль або навіть бронза, на це не звертають уваги, її беруть і так. А якщо от в дюраль попадає сталь, її вже відділити не так просто. Просто беруть, запихають магніт в дюраль, якщо налипає, значить там є сталь. І так пробують кожну бочку і кажуть, що ой, ми її не забираємо, тому що на магніт багато сталі налипло. Ось така ситуація.